друзі, подивіться, наскільки яскравий, суперстильний та практичний жилет для дитини від бренду Однек. Дуже класний насичений колір. Маємо спереду дві зручні прорізні кишеньки. Ось так виглядає жилетик, суперзручний фасон. Маємо акуратні вирізи для ручок і невеличкий комірець. Зручно розчіпається на ось такий замок з захистом шиї від прищіпань. Всередині у нас ось така м'яка флісова підкладочка, надзвичайно дуже приємна. І також ми маємо силіконовий наповнювач. Тому бачите, жилеточка достатньо груба, дуже теплесенька і з рахунок цього надзвичайно практична. Ідеально підійде для демісезону. Ви можете придбати жилеточку на нашому сайті ilovemami.com.ua. І перед покупкою обов'язково загляньте та будь-яким зеркалом, щоб вдало обрати розмір. А ми вам бажаємо вдалого шопінгу у I Love Mommy!